скликав: «Поспішай, роби добро, щоб скрізь було воно. Добросійком ти назвався, добрим будь не зазнавайся». Ми зараз у Тернопільській центральній бібліотеці. Тут, в читальному залі, відбувається презентація двох книжок для дітей – «Баба Сява», «Бурмотійко і Даринка» Валентини Семеняк. Бачимо, як авторка спілкується із читачами, п'ятикласниками Тернопільської гімназії. Авторка згадує своє дитинство, читає уривки «Баби Сяби», розповідає дітям, як з'явився образ «Бурмотійка». Я колекціоную слова. Мене дуже вразило слово «бурмотійко», яке я для себе відкрила в словнику вишуканих слів української мови. І мене просто слово скорило. Коли головний герой став в мене бурмотійком, до нього, немов магнітом, стали приєднуватися інші головні герої, які просто народжувалися, ну, як я знаю, з Божою поміччю, не знаю. Світ змінюється, змінюємося ми, а діти і взагалі. І тому дуже важливо, як вони реагують, чим вони живуть, як вони спілкуються, що вони, яким вони бачать цей світ. Я сьогодні отримала дуже таке, знаєте, позитивне враження після того, як дітки висловлювали свої думки. Я навіть не сподівалася. Направду, для мене це, ну, як свято сьогодні. На зустріч з письменницею прийшли гімназисти усім класом, 5А. Мені найбільше запам'яталося в книжці «Баба Сяба», як хлопчик признався бабусі, що це він запхав цвяхи у гарбузи. І мені це сподобалося, що він не боїться казати правди. Я хочу так само колись через декілька років стояти перед дітьми і розповідати про свої книжки. Мені сподобались і книжки, і ілюстрації, казки. Це було дуже цікаво. І я хотів би перенестися і сам в цей світ, і сам стати Юрком, бути біля тої бабусі і відчувати себе ніби в тому світі. Юрчик, коли він через маму віталася до своєї бабусі, вона казала «Слава Богу», а він не міг вимовити, і він казав «Сяво». Діти послухали історію написання книжок. Відбулося інтерактивне спілкування, а далі авторка підписала їм свої твори. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини.